Привіт, мене звати Ребека. Я живу в Німеччині, в місті Бремен. Мені 32 роки і мені подобається вчити мови, читати книги і займатися спортом. Наприклад, я їду в фітнес-клуб. І я працюю менеджером із маркетингу. І у мене є сім'я. Мій батько вчитель. І моя мама зараз пенсіонерка, але вона також була вчителькою. І у мене є молодша сестра, і 30 років. І у мене також є хлопець, йому 37 років. І це все. Всім привіт, доброго ранку, добрий день, добрий вечір. Моє ім'я Колін, я з Індонезії. Так. І я живу на Балі. Круто. Мені 23. Так. 23 роки. Так, чудово. Я гітарист і дизайнер. Так. Тут у мене є друзі та подруга. Так? Подруга це Кропивницький, Миколаїв, Черкаси, Одеса і з Донецька. Так. Вау. Я люблю українську музику. Я люблю українську музику. Яка твоя улюблена музика? Що ти слухаєш? What do you listen? Один в каное. Так, круто. Один в каное. I like this one song, Просипаюся. Просипаюся. Yeah, it's one of my favorite. Yeah, my favorite. And I listen to Christina Solovey. I love Тримай is also a very good song. Так. Yeah. Чудово. Ради тебе бачити. Я також. Чудово. Приємно познайомитися. Дякую. Привіт. Мене звати Бен і моє прізвище Тол. Мені 28 років. Чудово. Я американець. Моя сім'я живе в Нью-Йорку, але я живу в Бостоні зараз. Я маю маленьку сім'ю. Маленьку. Так. Дякую. Будь ласка. Я не маю рідних братів та сестер. Чудово. Так. Я працюю інженером, програмістом. І я люблю читати книги, вивчати мови. Так. І слухати музику. Так, чудово. Будь ласка. Привіт, мене звати Майя. Так. Мені 24 роки. Чудово. Я живу в Швейцарії. Я студентка. Вивчаю соціологію, політику та права людини. Людини.
Так, права людини. Так. Моя сім'я невелика. У мене є одна молодша сестра. Її звуть Ганна. Моя мама акторка, а тато письменник. У нас є 2 собаки. Це була моя автобіографія. Так, чому ти вивчаєш українську мову? Okay, I'm not sure I can tell in Ukrainian. I will help you. Моя бабуся Так. працює в центрі для refugees. Для біженців. Ага, так. А я допомагаю їй. Я допомагаю їй. Так, дуже добре. А мені подобається культура і мова. Мене звати Мартина. Я живу в Каліфорнії в США. Я американка, але я народилася в Німеччині. Я переїхала до США з моїм чоловіком. Моя родина живе в Німеччині. Я маю 2 синів і 2 онуків. Я також маю 2 домашніх тварин. Вони маленькі папуї. Я працюю інженером. Я будую вулиці і мости. Моє хобі – читання, прогулянка та вивчати мови. Я розмовляю німецькою, англійською і трохи шведською. Мій син Ерік живе у Львові в Україні. Він учитель англійської мови. Я хочу його відвідати. Тому я вивчаю українську мову. Чудово. Привіт, мене звати Бethany. Я американська і я живу в місті Сіетл. Так. Я граю на флейті. Моє хобі – шити квілти. Що робити? What to do? Шити, to sew. Шити. Ага, добре. Ага, добре. Так, чудово. А чому ти вивчаєш українську мову? Я люблю мови. Ти любиш мови. А які мови ти знаєш? I don't know the Ukrainian word, but French and Swedish. Ага, французьку та шведську. Шведську. Так, чудово. Шведську, молодець. Так, добре. Дякую, приємно познайомитися. Добрий день, мене звати Філіп, моє прізвище Вебер, мені 27 років, я німець і живу в Баварії, у мене 2 брати і 1 сестра. На жаль, у мене більше немає домашніх тварин. Я чиновник. І мої хобі – це слухати музику і займаюся спортом. Займатися спортом. Окей. Так. Я в добровольчій пожежній бригаді. Так. І я радий познайомитися з вами.